водоканалом нашим зроблено додаткові, закуплені додаткові номера мобільних телефонів, щоб для удобства було і Life, і Київстар, і Vodafone, щоб люди могли передавати показники і отримати відповідно зворотній зв'язок по нарахуванню, скільки чого треба заплатити. Як платити? Можна платити через особистий кабінет, можна платити через термінал, якщо десь хтось заходить, все одно в магазин заходять, тепер там є термінали Приватбанку чи будь-якого другого, через термінали може сплачувати. Можуть сплачувати онлайн в основному через Приват24, Ощад24, всі банки мають вже доступ через смартфони, через гаджети здійснювати оплату. Ми надали для вашого каналу повний перелік телефонів, повний перелік, навіть можна по вайберу, кому потрібно, ми можемо навіть через вайбер передавати для того, щоб не, якщо телефони вночі не працюють, вайбер цілодобово приймає показники і на другий день будуть людям відіслані їхні розрахунки за воду. Тому якихось таких перепон, щоб можна було сплатити, немає. Укрводоканал «Екологія» вчора звернулася до прем'єр-міністра України з листом, де виклала повний аналіз сплати за спожиті послуги. Хочу зауважити, що в березні місяці очікується недоотримування близько 1 мільярда гривень за надані послуги водоканалами України. Що до нашого водоканалу Мукачево? За лютий місяць ми недоотримали 25% оплати від нарахувань. Це не в сумі 1 453 000 гривні. По березню ми очікуємо ще недоотримання приблизно 40%. Що це означає? Бюджетні організації, які зараз знаходяться на карантині, школи, садочки, вони не споживають наші послуги, значить, відповідно, платити нам не будуть. Так же само бізнес, який закритий, так само не буде платити то, що споживання води не відбувається. Єдине те, що є зараз населення, ми дуже просимо населення по можливості. Ми не заставляємо, як дехто пише в Фейсбуці, не вимагаємо, ми просимо підтримати наше підприємство, тому що ми виходимо на роботу кожен день, ми бачимо, що забезпечення водою є, може не цілодобове, як би хотілося, але покращення вже є. Мікрорайон Франка вже отримує більше воду, чи Надієво, ми вже бачимо, стараємося на суботу, неділю давати без перерви з 6 ранку до 12. Кожен день проводимо роботу, аварійні бригади виходять, всі обслуговуючі персонал виходить. Тому наше прохання, знайдіть можливість, це не такі великі кошти, заплатити за нашу послугу. Так, тобто до 80% наших витрат – це заробітна плата і електроенергія. Ми вже боргуємо «Закарпаттяобленерго» порядку 4 мільйона. Але є певне бачення нашого керівництва, на сесії будуть довиділені кошти, і ми надіємося, що ми розрахуємося. Але все одно ми не можемо постійно тягнути гроші з нашої влади, тому що це ті же гроші, які приходять, які йдуть на медицину, яка зараз конче потребується в дотації, на зарплати тих же медиків. Ми розуміємо, ми не можемо забирати від когось, ми беремо самі в себе. Тому ми просимо, якщо можна, знайдіть можливість заплатити. Значить, вода, яка подається для Мукачева, вона є артезіанською. Що це означає? Забор води відбувається з глибини від 40 до 120 метрів. І вона проходить через пласти мінералів, через пісок і самоочищується. То, що ми подаємо на гору, її можна вже споживати без цього. Але ви розумієте, що ми по-любому воду хлоруємо. Тобто бактерицидне оброблення води відбувається. І тому з крана воду можна пити. Навіть якщо є деяка мутність, якщо є якісь яйці, все одно вона питна. Вона вже оброблена. Кожен день і навіть тепер наша лабораторія виїжджає, моніторить всі водозабори. Ми маємо зараз більшу можливість того, що при карантині нас провіряє ще й Держспоживслужба. У них є графік перевірки наших свердловин. По графіку приїжджають, відбирають аналізи паралельно від нас. Тому переживати за якість води немає необхідності. Вода питна, можете пити спокійно. І тим більше, що є заключення і німецьких медиків, і по воді коронавірус не передається. Це вже доказано науковцями.